Так, я Роберт Джі Дюрант. Дуже непогано. Роберте, який я радий, що ти вирішив відвідати мій скромний ресторан. Гроші. Гроші. Так, Роберте. Мені дуже соромно, але грошей у мене немає. Скільки разів тобі казати, я і близько до твого магазину не підходив? Я ледве добився застави, бо пограбування знято на відео. Ти повинен добитися закриття справи. Підпиши папери. Куди ти? У ресторан «Гонконг». Швидко. Потік білого порошку вичерпався. Усі члени нашого товариства бідують. Але найгірше становище у вашого слуги. Навіть мої власні слуги часом відмовляються виконувати мої бажання і засмучують моїх вірних друзів. Сподіваюся, одного разу настане той світлий день, коли знову зможу запропонувати тобі порошок. А поки що до побачення, Роберте. До побачення. До того часу, як я докурю цю сигару, ти принесеш гроші. Але, Роберте... Гаразд, Бобе, ти переміг. Чорт, скоріше. Далі не можу, парад. Гаразд, сам дійду. А гроші? Обійдеться. З дороги, усі з дороги. Де він? Хто? Гузман. Я думав, він з тобою. Чорт. Боже мій, що це? Їх же двоє. Вбий його. Вбий його. Хто ж із них Дюрант? Та не мене його! Вбий його! Вбий його! Чорт, забирай! Де ж ти взявся? А тобі яка різниця? Ти покійник. Ні. Ні, ось цей. Чого ти стоїш? Зроби що-небудь. Сучий син з поліції, ти йому мало гроші не віддав. Матір Божа!
містер Дюран, пробачте. Що це таке?